когда учился, буквально месяц, ну, клала контракт на прохождение рисковой службы. Крім того, ви можете побачити в місті Полтаві на сітілайтах, це наші військовослужбовці, і серед них жінки. Тому це питання не проблемне. По-перше, по-друге, ще хочу додати. Тут знаходяться наші спеціалісти, які максимально облегшать процес долучення до наших глав. Тобто тут буде проходити вже професійно-психологічний відбір. Наші спеціалісти по роботі з персоналом запропонують перелік посад для людини, яка прийшла до нас. І після цього вже далі починається робота в військкоматі щодо проходження медичної комісії. Це питання також погоджено з військкоматом і з обласною адміністрацією, щоб максимально для людей надати сприятливі проходження цих процедур. Але ми маємо розуміти, що люди укладають контракти на проходження військової служби. Незалежно, це в резерві чи це дійсна служба. Людям буде довірена зброя. На них будуть покладатися виконання якихось обов'язків. Тому не може бути, що я прийшов, записався і все. І я тероборон. Ні. Все має відбуватися відповідно чинного законодавства.